подарувати літній настрій та занурити в атмосферу щастя. У Палаці культури «Центральний» за підтримки Покровської райради влаштували свято для переселенців. Кращі творчі колективи району приготували для нових криворіжців свої номери. Приємно поєднували з корисним. Надавали консультації працівники системи безоплатної правової допомоги та психолог. На благодійному арт-ярмарку охочі могли придбати різноманітні картини та намисто. Всі зібрані кошти підуть на потреби ЗСУ. Христина – уродженка Херсона. Має двох маленьких дітей. Задоволена, що тут вони мають можливість розрадитися після тривожних днів, які довелося пережити. Ми виїжджали вже з окупації, танки, блокпости чужі. Вони себе почувають як вдома, а ми ні. А нам прийшлось покинути і поїхати. Чудовий захід, сподобалося, що дуже з дітьми допомагають, грають і... подаруночки роздають, дуже приємно. Ми переселенці з Зеленодольську, нас на днях обстріляли, ми сіли і приїхали сюди, тому що тут наразі безпечно і не стріляють. Я прийшла сюди з дітками. Ось там друга дитинка моя. Все дуже сподобалося. З дітками і помалювали, і браслети зробили. Все дуже добре. Сподобалось дуже багато, що тут гуртків такі є для дітей, щоб діти займалися, танцювали, не співати. Оце все хотілося, щоб наші діти це продовжували, що співали і радувалися. На святі до Всесвітнього дня біженця було більше 100 переселенців з різних регіонів. Здебільшого з Херсонської, Донецької та Запорізької областей. Багато українців були змушені покинути свої домівки і починати своє життя з нуля. А наше місто прифронтове, і також воно дуже гостеприємне. І хочу сказати, що біля 60 тисяч переселенців наше місто прийняло. І люди, вони вже... як частина нашої родини. Свято вдалося, всі залишились задоволені, діти й дорослі, були солодощі для дітей, були майстер-класи, де діти плели патріотичні браслетики, малювали, танцювали, співали, також розкрашували карту України. Два місяці літа попереду, тож це дитяче свято не останнє. Дар'я Юськова, Владислав Талалай. Цей день.